Галина Євгенівна проживає в селі і має присадибну ділянку. Тут вона вирощує все необхідне для родини. Її город невеликий, але навіть такий клаптик землі їй складно обробляти. Якщо багато працюю на городі, то болить спина, тому що в спині є в грудному і в поясничному грижі. Не можна розігнутися, не можна перевернутися. Грижі – дуже поганий діагноз. Лікар каже, робить операцію. Ну і діло все в тому, що після операції грижа знову росте. Відчувши гострий біль у спині, обов'язково зверніться до лікаря. Для кращого діагностування вам, можливо, доведеться зробити ще додатково МРТ-знімок. Грижа – це розрив фіброзного кільця між позвонками. Причини бувають різні, але зазвичай це декомпресія, спочатку це протрузії, коли випирає там на 3 мм чи більше. Але якщо лопається це кільце, це вже означає, що це грижа. Сучасні методи лікування дозволяють уникнути операції. Лікарі запевняють, операція необхідна тільки коли грижа має критично великі розміри. В інших випадках потрібен лише правильний алгоритм лікування. Операція – це не вихід. Це ви вбираєте саму грижу, але не вбираєте причину, чому сталося це. Спочатку треба убрати причину. Ви бачили, як в неї працюють фасіальні цепі, як осі, не перекручений лі таз, немає лі асиметрії тіла. Протестувати стопу, тому що це наш стабілізатор, та з неї все і починається. Після діагностики пацієнту підбирають програму реабілітації. Це може бути цілий комплекс, що включає в себе медикаментозне лікування, масаж, зарядку, а також вправи на спеціальних тренажерах. Це наша українська розробка. Він запатентований, в нього є 3 патенти. Працюємо ми на ньому вже більше 19 років, дуже багато пройшло пацієнтів, всі задоволені. Тут є валик для масажу затилку, є м'які валики резинові, які роблять м'який масаж спини. За счет дуги відбувається дуже гарне розслаблення м'язів спини і відбувається витяжка хребта. Тут є валик для ніг, який робить дуже гарний масаж стоп. Ми застосовуємо петлю Глессона, яка робить витяжку шийного відділу хребта. Тобто тут задіяні всі 3 відділи хребта. Секрет успіху занять – розслабитись і повільно виконувати вправи. За таких умов хребці та м'язи повертаються на свої місця. В цьому їм допомагає вага власного тіла людини. Часто пацієнти навіть не підозрюють, що у них є грижі та протрузії, адже вони не мають гострого болю. Проте є низка інших симптомів, котрі повинні насторожити. Що може бути? Може бути запаморочення, погіршення зору, якщо це шийний відділ, погіршення слуху. Якщо це грудний відділ, може боліти рука, може бути оніміння пальців, руки. Якщо це поперековий відділ, він може боліти, може не боліти, але йде біль по нозі. Марина Палій, Олексій Ольховик, Сергій Седих, Суспільна студія.